До турніру у пам'ять про свого чоловіка Ольга готувалася кілька тижнів. Ділиться, кожного разу її переповнюють емоції. Серце в груді вискакує, тому що я розумію, що я сюди прийду, бачу Мішин портрет такий великий, красивий, що тут все буде пропитано його пам'яттю, знайомими спортсменами, його першим тренером, всіми друзями. Тому для мене це дуже тривожно, але чувствую таку велику гордість. Ольга каже, після загибелі чоловіка їхня старша донька Маргарита вирішила займатися боксом. Дівчинка запевняє, таких тренерів, як батько, немає. Їй складно вибрати тренера. Вона пішла до одного, до другого, говорить, ні, це не папа, папа по-другому об'ясняв. Я хочу вміти захищатися просто тому, що коли у нас був папа, вона знала, що у неї є захиста, а зараз вона повинна навчитися захищатися сама. Перший тренер Михайла Кореновського згадує чоловіка цілеспрямованим та радісним. Він з 8 років готував спортсмена до змагань. Каже, був гордий, коли його учень став заслуженим тренером України. Внутрішня гордість присутствує, тому що это наш мальчишка и вырос достойным мужчиной. Он был лидером в своем весе, в своем возрасте. Он был чемпионом области, чемпионом Украины. То есть, хороший, очень сильный боксер. Тренер каже, коли дізнався про загибель учня, був шокований. Тяжело даже возвращаться к этому. Внутри, как, знаете, как обрыв какой-то, пропасть. Поэтому тяжело. Это горе большое, оно до сих пор, эта рана кровоточит. У пам'ять про Михайла Кореновського у Дніпрі провели турнір серед молоді. Віце-президент Федерації боксу Дніпропетровщини каже, берегти спогади – це наш обов'язок. Ми його пам'ятаємо, шануємо і, судячи по тому, скільки учасників приїхало на ці змагання, ми бачимо, то розуміємо, що його дуже любили як людину, як тренера і шанували. Якщо ми будемо забувати своїх вчителів, своїх тренерів і чи наших героїв, воїнів ЗСУ, тоді копійка нам ціна. На турнірі зібралися спортсмени з Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Одеської, Черкаської, Кіровоградської, Сумської та Вінницької областей. Серед них і Кирило. Хлопець займається боксом 2 роки. До турніру готувався щодня, саме тому посів перше місце. Каже, цю перемогу присвятив своєму батьку, який боронить Україну. І сюди я приїхав, бо в мене тато тут служить, і я ради нього сюди приїхав в першу чергу. Хотів, щоб він побачив мою перемогу. Хлопець каже, у майбутньому хотів би стати тренером, як Михайло. Ділиться, коли дізнався, що він загинув, не повірив. Шок був, дуже великий шок, було дуже жаль. У турнірі взяли участь 105 юних спортсменів. Ольга Кореновська каже, для неї важливо, що кожен пам'ятає про її чоловіка. Я не хочу, щоб ви о ньому забували. Аймін Арнаут, Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».